Опікуючись нашому телемарафоні недавно окупованими українськими територіями, ми не забуваємо також і про Крим, принаймні стараємося не забувати про нього від 2014-го. Зараз з нами на зв'язку Таміла Ташева, постійна представниця президента України в Автономній Республіці. Таміло, вітаю. Доброго здоров'я. Бачив, вчора на своїй офіційній фейсбук-сторінці представництво президента в Криму опублікувало рекомендації для українців, які хочуть виїхати з півострова або десь за кордон, крім Росії, звісно, або на підконтрольну Україні територію. А скажіть, будь ласка, у зв'язку з чим виникла необхідність готувати такі рекомендації? Що багато людей хоче виїхати з Криму зараз? Так, велика кількість людей після 24 лютого, початку повномасштабного вторгнення, фактично почали виїжджати з території півострова. Є частина людей, яку фактично або депортовували на територію Криму, і в тому числі тих людей, які виїжджали через територію Кримського півострову в інші країни, да, треті країни, з заблокованих фактично регіонів, це Херсонська і Запорізька області. Тому так, до нас звертаються сотні людей, які хочуть виїхати з території Криму через, поясню, які причини. Тому що там відбувається незаконний призов до лав російської армії, і фактично строковиків, да, молодих хлопців відправляють на війну проти нашої ж держави. Там погіршується соціально-економічне положення, да, відбувається максимальна тиск на активістів на території півострову, тому що ми комунікуємо з більшістю з таких людей, відповідно, вони після тиску починають виїжджати з території півострову. Тому ми вирішили дати такі роз'яснення, пояснити, що це не буде і порушення законодавства, якщо вони виїдуть таким чином, да, не через адмінмежу з Кримом, яка фактично зараз не є такою і є заблокованою. Ну а якщо Фейсбук заблокований у Росії в деяких місцях, то де можна ще прочитати ці рекомендації? Насправді, дійсно, оператори, да, інтернет-оператори, вони блокують більшість ресурсів, так само, як і правозахисні ресурси, так само, як і органи державної влади. Тому на даний момент ми намагаємось це публікувати, в тому числі в телеграм-каналі нашому офіційному представництва президента. Поки що, на даний момент, ми фіксуємо, що і телеграм, і поки що Фейсбук працюють. Тому в нас велика достатня аудиторія людей, які нас тихо читають, дуже часто не ставлячи там якихось лайків, да, або там не передруковуючи ці повідомлення від нас, але ми знаємо, що нас буде читати, тому що звернення багато. Ну, давній спосіб. Прочитаю, передай мовчки далі. Добре, звідси наступне запитання виникає. Яка зараз ситуація із проектом «Кримська платформа», оголошеного 24 серпня минулого року президентом? Що з ним? Власне, ми, як представництво президента, виконуємо так само функцію національного офісу Кримської платформи. Власне, пару тижнів тому ми спілкувалися з президентом, говорили про цей формат. Насправді, дуже важливо зараз, з огляду на всі ці історії з боку ряду наших міжнародних партнерів, про якісь компроміси там і так далі, які чогось Україна має, да, робити. Тому формат Кримської платформи, він є дійсно дуже нагальним. Ми його будемо проводити. Питання лише масштабів проведення і локації, в якій це буде проводитись. З президентом ми обговорювали різні варіанти. Я думаю, що найближчим часом ми вийдемо з комунікацією щодо того, в яких числах буде проводитись, в яких масштабах, на яких майданчиках. Київ, наші країни-партнери, які могли би захостити, да, тобто прийняти Крим платформу. Але однозначно заходи і до річниці, або, можливо, трохи пізніше, Кримської платформи в цьому році будуть. Якісь нові країни висловили готовність приєднатися до неї? Зараз іде робота щодо розширення Кримської платформи. Вона насправді достатньо складна, тому що ті країни, які минулого року виявили свою, якби, зацікавленість в цьому форматі, вони долучилися. Але звісно, що в будь-якому випадку дуже важливо розширювати цей формат, і в тому числі через експертну складову і через складову парламентарів, які можуть долучитися до Кримської платформи, тому що в цьому році ми плануємо в тому числі проведення парламентського саміту Кримської платформи. Да? Тобто, імовірні заходи, які будуть проводитись до Кримської платформи, будуть пов'язані в першу чергу з парламентським виміром Кримської платформи. Ну що ж, Крим – це Україна. На цьому стоїмо і стояли. Правильно?
Дякую дуже, Таміло, що знайшли для нас час. Таміло Ташева, постійна представниця президента України в Автономній Республіці Крим. Тож Кримська платформа залишається на порядку денному і навіть буде, я сподіваюся, розширюватися. А люди, як ви чуєте, з Криму хочуть виїздити. В принципі, це і не дивно. Далі ефір.